На Львівщину сьогодні приїхала голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Разом з командою свій візит нардепка розпочала з відвідин Львівської обласної інфекційної лікарні. Все заради того, аби побачити, наскільки цей медзаклад готовий до протидії ковіду. На прес-конференції Юлія Тимошенко заявила, що медики досі не отримують обіцяних 300% доплат до окладу. Бракує ліжок та кисню. Те, що ми побачили, сьогодні хоч резервуари є там, де ми були, а по країні ми приїхали. Там є лікарні, де нічого немає, де люди, якщо тяжкі, приходять, все, вони приречені. І жодної програми системної, яка би забезпечила лікарні киснем в країні, на сьогодні просто не існує. Звіти в Києві з трибуни йдуть, що все оплачено, а тут медики нічого не отримують. Ніяких 300% доплати вони не отримують. Вони хитро написали в Києві, що до 300%. Але 1% – це теж до 300%. І сьогодні платять медикам по залишковому принципу. Юлія Тимошенко звітує, вона з командою об'їздили десятки лікарень в Україні. В медзакладах немає й противірусних препаратів. Лідерка «Батьківщини» каже, буде підтримувати медиків і обговорювати критичне питання стосовно браку коштів на закупівлі медикаментів у Кабміні. Або негайно закуплять всі необхідні препарати, або у нас далі буде продовжуватись така смертність. Іншими словами, киснем не забезпечили лікарні, противірусними препаратами не забезпечили лікарні. Це означає, що по суті люди помирають не тому, що ця хвороба не лікується, а тому, що не забезпечили систему охорони здоров'я всім необхідним. Нардепка каже, потрібно негайно вносити зміни до формування бюджету на наступний рік, адже… На наступний рік те, що ми почули від заступника головного лікаря, взагалі не затвердили видатків на лікування ковіду в бюджеті. А це ще можна запитати? Що вони вважають, що 1 січня, коли почне новий бюджет реалізовуватися, у нас вже не буде хворих на ковід? У нас закінчилось? Ноль видатків в бюджеті на наступний рік. Днями Юлія Тимошенко проводила нараду з колишніми міністрами енергетики. Ті, каже, б'ють на сполох, мовляв, країна на порозі енергетичної кризи. За її словами, така енергетична залежність України є наслідком некомпетентності влади. Україна на всьому європейському континенті єдина має природні. Природні – це означає, природа їх організувала. Підземні газові сховища. Ми можемо закачати в газові сховища наші підземні 38 мільярдів кубічних метрів. 38 мільярдів достатньо для того, щоб рік країна жила і ні у кого нічого не купувала. 30 років закачувався газ в газові сховища, на цей рік не закачали. Чому? Це намір? Це хтось підривну діяльність веде? Чи це абсолютна безмозглість при владі? Якщо безмозглість при владі, хай відповідають за це. Внаслідок цього команда «Батьківщини» клопотатиме у Верховній Раді про те, аби винні у зриві опалювального сезону були притягнуті до відповідальності.